Вітаю, дорогі учні та учениці! Сьогодні ми проаналізуємо творчість австрійського поета Райнера Марії Рільке, відомого світові як прозаїк, драматург, перекладач, автор поетичних збірок, книга картин, нові поезії, дюнянські елегії, сонети до Орфея. Поезія Рільке, на думку Василя Стуса, це плоди такого внутрішнього дозрівання, прозріння світу через людську доброту, через болісний процес осягнення радості зі світом на ти. Райнер Марія Рільке народився в Празі, походив із небагатої чиновницької родини. Нещасливе дитинство та 5 років навчання у військовій школі поселили в ньому почуття самотності. Рання лірика Рільке типова для поезії неоромантизму. Його збірка «Вінчання снами» наповнена неясними мріями з відтінком містицизму. Вона виявила яскраву образність та володіння ритмом, розміром, прийомами алітерації і мелодикою мови. Дві поїздки до Росії та України на його духовну батьківщину вилилися у збірку «Часослов». Поетові імпонував Київ, який був для нього містом близьким до Бога. Особливо його зачарували Софійський собор та Києво-Печерська лавра. Враження від побаченого втілено в збірці «Книга годин». Одним із найяскравіших віршів є поезія «Згаси мій зір». Ліричний герой Рільке переживає враження, одержані водночас від кількох органів чуття. Це спричиняє синтез відчуттів. Синестезійні метафори передають особливості образу ліричного героя. Якщо його позбавити зору, він усе одно знайде об'єкт поклоніння. Позбавити слуху, чутиме голос у своїй голові, думкою зможе домандрувати в будь-який куточок світу. А щоб скласти обітницю, йому не потрібні уста, бо любов до Бога в його серці. А тепер і ви, дорогі друзі, віднайдіть приклади синестезійних метафор у поезіях Рільке. Ліричний герой у поети зливається з Богом, і ніхто не може вплинути на його безмежну віру в Спасителя. У поезії автор натякав на те, що коли в людини забрати відчуття і почуття, думки, плоть, то залишиться лише Бог. Рільке розуміє, що тільки в духовній єдності з Творцем можливо віднайти опору в неосяжному світі. Адже сам Творець постає тим життям, яке нуртувало в речах та істотах, і є виявом стихійної життєвої сили. Вірш написаний у формі звернення чи то до коханої, чи до вищих сил. Традиційно вважають, що ліричний герой звертається до Бога Творця світу. Натомість, у своїх спогадах німецька письменниця Лу Андреа Саломе стверджувала, що вірш написаний для неї. Обмеженість у статках і художні пошуки привели поета до Парижа. Там Рільке мав можливість спілкуватися зі скульптором Огюстом Роденом. Французький імпресіоністичний живопис і символічна поезія також позначилися на творчості Рільке. Поезія набула пластичності, широти діапазону і зосередженості на передачі незмінної суті речей. Усе це втілилося у збірці «Нові вірші». У цей час Рільке звернувся до образу Орфея, який став для нього уособленням поезії та її високої мети. Уперше образ співця було вжито у вірші «Орфей Евридика Гермес». В основу поезії покладено давньогрецький міф про Орфея. Пророчою є думка твору. Не лише мистецтво має бути рятівним виходом із пітьми і порятунком від духовної смерті. Якщо людство не дослухається до своїх орфеїв, воно приречене на вічний морок забуття. Вірш починається із символічного зображення царства смерті, де перебувають душі померлих. Цей сумний пейзаж, де немає жодного руху життя, викликає відчуття невтомного трагізму і безмежного розпачу. Перед читачем постає обличчя смерті. Він відчуває її холодний подих. Імена героїв протягом твору не згадані. Вони залишилися на землі, в іншій реальності, куди немає вороття. Ті, хто прямує до страшного царства, позбавлені людських рис. Вони нагадують слабкі тіні, серед яких вирізняє одна жива постать – Орфей. Цитата. Стрункий мужчина в киреї голубій. Голубий колір киреї символізує земне життя, любов, надію на світле майбутнє. Він контрастує з художньою реальністю царства мертвих, де, цитата, «Струміла кров, що до людей пливла, тяжким порфиром смі вона здавалась». Сповнений любові, Орфей поспішає до виходу, але не може думати про тих, хто йде позаду. Цитата, «Нюх і слух позаду лишилися». Боги не дозволили йому озиратися,
Проте він чутливо прислухається до кроків Гермеса, бога мандрівок, який супроводжує Евридику. Поступово на перший план виходить саме ця жінка. Цитата. Тепер вона ступає поруч Бога, хоч довгий саван заважає йти, невпевнена і ніжна і терпляча. Однак смерть накладає на неї своє тавро. Відбирає почуття і пам'ять, цитата, вона вібрала в себе смерть велику, таку нову, що не збагнути їй. Отже, Евридика перебуває на межі двох світів – реального і потойбічного. Вона вже перебуває під владою смерті, як у фізичних, нечутна хода тіні з потойбіччя, цитата, довгий саван, що заважає йти, зречення, цитата, звичаїв шлюбних, так і у духовних вимірах, цитата, вона в собі вся скупчилася, по смертям наповнена повінця, або, як плід вбирає солодощі й тьму, вона вібрала в себе смерть велику. Відчуженість Евридики від земного існування, її зв'язок із підземним світом, Рільке передає за допомогою символічного образу кореня. Цитата. Вона вже корінь, який Орфей прагне витягти з холоду підземного царства. Навіть коли Орфей, порушивши заборону богів, озирається, вона нічого не розуміє. І на слова Гермеса, цитата, а він таки озирнувся, безтямно запитує, хто. Отже, Рільке трансформує традиційний погляд на відомий сюжет і надає йому свіжості в плані репрезентації образів. Тепер увага поета зосереджена не на душевних переживаннях Орфея, а на спостереженнях за подіями з погляду бога Гермеса. Свою місію як поета Орфей ХХ століття Рільке вбачав у тому, щоб вивести людство зі стану духовного змертвіння, небуття, допомогти йому пробудитися і прозріти. Перша світова війна змусила поета на деякий час залишити Францію. У цей час геній Рільке самотній. Його сприйняття життя і його творчість були трагічними. Вірші цього періоду – свідчення абсолютної вірності поезії. Вірші є зразками італійської форми сонета. Головним героєм збірки є Орфей, який уособлює високу місію поета. На думку Рільке, сила справжньої поезії здатна перетворювати хаос на космос, звірячі серця на осерця духу, зближувати одухотворені сили мистецтва і земні сили хижих інстинктів. Рільке повертає в поезію образ Бога. Тепер творець постає поетом-співцем, Орфеєм та провідником людини до храму духовності. В останній збірці поета Орфей – центральний образ циклу. Він і співець, і чарівник, і засновник орфічної релігії. Він уславлює красу земного, красу людських цінностей. Ліричний герой цих віршів радісно і спокійно приймає буття, зізнається в любові до життя. Це свого роду здобуття гармонії, особистості і світу. Сьогодні на уроці ми відкрили для себе творчість Райнера Марії Рільке, художня концепція якого зізнавала змін від символізму до неокласицизму. Поет вбачає повернення гармонії в одвічні цінності за умови звернення людини до краси природи, духовності, Бога, у якому митець відкриває перед людиною світ. Дякую за увагу! До нової зустрічі!